надихаюча та мотивуюча історія на мільйон. Якось одному чоловікові приснився сон. Йому снилося, ніби він йде піщаним берегом, а поруч з ним – ангел-охоронець. На небі миготіли картини з його життя. І після кожної з них він помічав на піску два ланцюжки слідів. Одну від його ніг, а інший ланцюжок слідів від ніг ангела. Коли перед ним промайнула остання картина з його життя, він озирнувся на сліди на піску і побачив, що часто уздовж його життєвого шляху тягся лише один ланцюжок слідів. І помітив також, що це були якраз в ті моменти, які були найнещасніші в його житті. Він сильно засмутився і став запитувати ангела. «Чи ти не говорив мені, якщо я піду своїм шляхом, ти не залишиш мене? Але я помітив, що у найважчі часи мого життя лише один ланцюжок слідів тягся по піску. Чому ж ти залишав мене, коли я найбільше потребував тебе в ці моменти життя?» Ангел подивився на людину і відповів: «Я даний тобі Богом, щоб допомагати і охороняти тебе. Тому ніколи тебе не покидав. А коли у твоєму житті було горе, випробування, і в цей момент ти бачиш лише один ланцюжок слідів по дорозі, то знай, в ті найважчі часи я ніс тебе на руках. І цей ланцюжок – це мої сліди». Ось така, друзі, історія, доволі глибока. Знаєте, може здаватися, що коли нам важко, ми одні, ми залишені, ми одинокі. Але пам'ятайте, як хтось сказав, якщо вам здається, що у найважчі моменти Бога поруч немає, і ви задаєте питання: «Боже, де ти?», то як приємно пам'ятати, що в ті найважчі моменти Бог там, де людина стоїть на колінах і взиває до нього. Пам'ятайте, Богу не байдуже наше життя. Ми цікаві Богу, тому що ми куплені дорогою ціною. Бог віддав своє життя. І Бог переживає за нас більше, ніж ми самі. Тому, друзі, в часи випробувань пам'ятайте, що Бог є поруч. Довіряйте йому своє життя. В молитві приходьте до нього, говоріть з ним. Довірте йому свою ситуацію в сім'ї, здоров'я своїх дітей, батьків, ситуацію, яка склалась на роботі, можливо, ваша фінансова криза, яка зараз у вашому житті. Давайте, друзі, довіряти Богу. Адже він в ті моменти не просто хоче допомагати, а сам несе нас на своїх руках, обіймаючи та охороняючи. Надія завжди поруч. Радіо «Голос надії».